друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За даними партизанів, для обслуговування поранених російських солдатів у Севастополі було залучено пенсіонерів. У тимчасово окупованому Севастополі госпіталі перебувають у стані переповнення через велику кількість поранених російських військових. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ із посиланням на джерело в військовому госпіталі Севастополя за адресою госпітальний узвіз 1. Місця для розміщення в палатах немає, що змушує персонал розміщувати їх у коридорах і навіть у їдальні. Медичного персоналу на таку кількість 300 теж немає, йдеться в повідомленні партизанів у Телеграма. Джерело свідчить, що у зв'язку з цією ситуацією окупаційна влада змушена залучити людей похилого віку, які вже давно вийшли на пенсію для виконання робіт. Додатково повідомляється, що поранених російських військових доправляють у місто потягами. Їх така кількість, що під час вивантаження ноші з 300 заповнюють увесь перон. Видовище вражаюче, але вони самі обрали свою долю, додали партизани. Нагадаємо, що мер Мелітополя Іван Федоров заявив, що окупанти активно перетворюють місто на військовий госпіталь на території поруч із колишнім дитячим санаторієм, який окупанти перетворили на військовий шпиталь. Від початку війни спостерігається постійний цілодобовий рух карет швидкої допомоги та вантажівок із пораненими окупантами. Зазначимо, в тимчасово окупованому Криму пролунав потужний вибух. Після цього у небо здійнявся густий стовп диму. Місцеві телеграм-канали стверджують, що вибух пролунав у селі Оленівка, що у Чорноморському районі Криму. Окупаційна влада традиційно не коментує бавовну на півострові. В Оленівці 23 серпня пролунав потужний вибух. Після цього небо здійнявся густий стовп диму, що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Посилаючись на власні джерела, телеграм-канал «Кримський вітер» стверджує, що вибухи пролунали на російському військовому об'єкті, що розташований на мисі Тарханкут. Наразі невідомо, яку техніку там могли тримати російські загарбники, оскільки останнім часом в Оленівці з'являлося багато нового. Зазначимо, що окупаційна влада наразі ніяк не коментувала вибухи в Оленівці, тому інформація, яку оприлюднюють у мережі, ще потребує підтвердження. У мережі повідомляють, що в Оленівці пролунало щонайменше 7 вибухів. За попередніми даними, було уражено російські засоби радіоелектронної боротьби РЕБ на Тарханкуті. Російська ППО сліпила у цьому секторі. Влучно прокоментували бавовну в Криму у мережі. Цікаво, що російська МНС намагалася виправдати задимлення в Оленівці. Вони заявили, що буцімто там згорілася суха трава, проте через кілька хвилин цю публікацію видалили. Місцеві повідомляють, що після вибухів у бік мису Тарханкута і далі на північ полетіли 4 винищувачі. Тим часом окупаційна влада і далі продовжує вдавати, що нічого не сталося. У Держприкордонній службі прокоментували бавовну, яка розквітла в тимчасово окупованому Криму. У Криму атракціон і нові забави. Підгорів ваш бастіон. Та це лише півсправи. Влучно відреагували на вибухи в Оленівці ОАД ПСУ. Ймовірно, біля мису Тарханкут могли уразити береговий ракетний протикорабельний комплекс «Бастіон». Зокрема, про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Увечері 22 серпня у Криму чули звуки вибухів біля Кримського мосту. Місцеві жителі повідомляли про звуки, схожі на роботу ППО. Тим часом окупанти перекрили рух мостом і намагалися виправдати вибухи традиційними навчаннями. У день 22 серпня окупанти також перекривали рух Кримським мостом. Місцеві бідкалися на звуки пострілів з автоматів. Проте окупаційна влада вирішила замовчати події та ніяк не коментувала вибухи. Несподівано у Криму було й 12 серпня. Тоді на Кримському мосту двічі було неспокійно, лунали потужні вибухи, здійнявся дим. Російські загарбники виправдовували це спеціальною димовою завісою, традиційно звинувачували Україну в атаці. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!